Вітаю, шановні друзі! Сьогодні у нас незвичайний десерт – заварні та глазуровані пряники з різною начинкою, виробник торгова марка «Делісія» з України. Заварні пряники у формі від медиків – це дуже милий десерт, який особливо сподобається дітям. Пряники мають ванільний аромат, м'яку структуру та стануть ідеальною прикрасою будь-якого столу або подарунком для дитини. Пряники у формі бочечок з легкою структурою мають назву «Ворзельські». Вони мають поєднання у собі начинку з повидлом, пікантну кислу та глазуру з неймовірним шоколадним смаком. У комбінації з незабутнім ароматом прянощів входять неповторний смак улюбленого десерту. Пряники у формі сердечок – це ніжні, романтичні, солодкі десерти. Завдяки поєднання кисло-солодкої начинки зі смаком абрикоса, яскраво-вершкового смаку і цілого калейдоскопу прянощів – коріант, імбир, гвоздика, кориця, аніс – це просто незабутні частування. А лаконічна форма у вигляді малих сердечок у темній глазурі зі смаком шоколаду роблять їх ще ідеальнішим, солоденьким подаруночком для жінки чи дівчини. Вага продукту у упаковці 240-250 грам. Срок придатності 4 місяці. Зберігати продукт бажано при температурі від 15-21 градусів Цельсія, калорійність 330 кілокалорій на 100 грам. Замовляти цей продукт можна звичайною доставкою, без необхідності холодної температури. Якщо у вас є питання, задавайте їх, будь ласка, в коментарях. Слідкуйте за нами в соціальних мережах та YouTube. Бажаємо успіхів та до нових зустрічей! З вами була Наталя.